В Україні рейди, під час яких видають повістки, відбуватимуться і далі. В Україні рейди, під час яких видають повістки, відбуватимуться і далі. Виписати їх можуть у будь-якому місці та в будь-який час доби. Інколи повістку отримують і військовозобов'язані, які мають броню або відстрочку. Що робити у такому випадку, пояснив начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України, полковник Роман Горбач, військовозобов'язаний, який має бронь від призову з мобілізації, усі документи, котрі це посвідчують, має носити з собою. І при їхньому пред'явленні вручення повістки не буде, повідомив полковник Роман Горбач, пише сайт ТВ-4. Але, якщо повістку вам все ж вручили, то зі всіма цими документами потрібно прибути до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, і повістка буде анульована. Варто наголосити, що згідно зі статтею 25 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють. 1. в органах державної влади, інших державних органах, органах місцевого самоврядування. 2. На підприємствах в установах і організаціях, яким встановлено мобілізаційні завдання замовлення. 3. На підприємствах в установах і організаціях, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт і надання послуг, необхідних для забезпечення потреб Збройних сил України, і інших військових формувань. 4. На підприємствах в установах і організаціях, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Критерії та порядок, за якими здійснюється визначення підприємств, установ і організацій, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, встановлюються Кабінетом міністрів України.